До старту опалювального сезону залишилося декілька тижнів. А отже, починається процес переоформлення субсидій на осінньо-зимовий сезон. Чи відбулися якісь зміни в цій сфері? Хто має писати повторну заяву? А кому перерахунок проведуть автоматично? На всі ці питання відповіді шукала Жанна Дочак. Доброго дня. Добрий день. Я через Дію оформляла заяву на субсидію, подала. Можна ваші документи? Так, звичайно. Пані Оксана прийшла в сервісний центр пенсійного фонду уточнити, чи потрібно їй подавати повторно документи для отримання субсидії. Каже, заявку подала онлайн через додаток «Дія» ще в травні. Субсидія, от я сьогодні дізналася, що була призначена мені, але вона була вийшлена на нульовий рівень, тому що це не опалювальний сезон. І зараз я маю надію, що коли почнеться опалювальний сезон, я її буду мати. Жінка цьогоріч вийшла на пенсію. Все життя пропрацювала вчителькою історії. Пенсія, розповідає, невелика, приблизно 3 тисячі гривень, і самотужки оплату комірного, каже, не потягне. У мене є двохкімнатна квартира, у мене є індивідуальне опалення. Закінчується якраз оцей період неопалювального сезону, і оскільки субсидія перезначається, можливо, воно буде автоматично, але там є така відмовка, що можливо і ні. Хвилюватися не варто, заспокоюють у пенсійному фонді. Всі, хто мав субсидію раніше, автоматично отримують її і надалі, без повторного звернення. Субсидія буде автоматично призначатися, перерахована для тих категорій осіб, яким була призначена на літній період. Втім, є категорії українців, яким доведеться подати заяву повторно. Зокрема, ті, хто звертається вперше, а також ті, кому було раніше відмовлено через заборгованість за комірне. Останні мають разом із заявою і декларацією надати ще й квитанцію про сплату боргу або договір про його реструктуризацію. До третьої категорії громадян ми можемо віднести ту категорію громадян, які не звернулися до органу пенсійного фонду станом на 1 травня 2023 року. Це категорія громадян, як внутрішньопереміщених осіб, і категорія громадян, яких фактична чисельність громадян менша від зареєстрованої в складі даного домогосподарства. Перебування однієї із осіб за кордоном не стає перешкодою для оформлення такому домогосподарству житлової субсидії. Щодо переселенців, то вони отримуватимуть субсидію за фактичним місцем проживання на оплату житла, де живуть саме зараз. Так само подають документи або через онлайн-сервіси, або заходять до сервісних центрів, подають документи і подають довідку, що вони є внутрішньо переміщені особи. Документи на оформлення субсидії можна подати особисто в сервісних центрах пенсійного фонду, у ЦНАПах чи з уповноважених осіб в територіальних громадах, або ж надіслати поштою чи онлайн через веб-портал пенсійного фонду, або, як пані Оксана, через додаток «Дія». В телеграмі чат-бот «Дії». Відкриваєте пільги і допомога, заходите на житлові субсидії. І там написано, ви хочете подати заяву чи повторно подати заяву, чи дізнатися статус вашої заяви. Аби заповнити всі пункти, пані Оксана витратила не більше години. Мені зайняло, знаєте, що час витягати всі оці рахунки особові і заповнювати. Просто собі заповнюєте. Головне не зробити помилку ніяку. Якщо зробите, вам вернеться. Нині на Прикарпатті понад 104 тисячі субсидіантів, але це ще не остаточна цифра, кажуть в пенсійному фонді. Заяви можна подавати впродовж 2 місяців після старту опалювального сезону. Субсидії має право звернутися і буде проведено розрахунок житлової субсидії. Навіть якщо при розрахунку житлової субсидії буде визначено розмір 0, всім було субсидію перераховано автоматично, без їхнього звернення, відповідно до зміни ціни по електроенергії. Перерахунок провели для майже 92 тисяч осіб. І чимало тих, хто раніше мав нульову субсидію, тепер отримує виплати. У пенсійному фонді зазначили, у фінансуванні житлових субсидій жодних затримок немає. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».